Про територіальну цілісність волинських кордонів будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас! Разом зі мною на скайп-зв'язку Маргарита Вершиніна, речниця Волинського прикордонного загону. Вітаю вас! Вітаю! Перше, що хочу запитати, чи правда, чи дійсно так, що нарешті більше людей почали в'їжджати в Україну, аніж виїжджати? Чи можете підтвердити цю інформацію? Ну, перш за все, зазначу, що з початку військових дій кордон в межах Волинської області перетнуло більш ніж 400 тисяч осіб та близько 100 тисяч транспортних засобів. За минулу добу кордон через пункти пропуску Ягодин та Устилух перетнуло 7 тисяч осіб, відповідно 4 тисячі виїхало громадян і 3 тисячі повернулися в Україну. Що ж до того, чи переважає в'їзд над виїздом, то зазначу, що на зараз в та кількість громадян, які виїжджають з території України, все ж таки незначно, але перевищує те число, які повертаються на Україну. Якщо говорити от нині про те, що звільнили Київську область, все-таки, чи повертаються люди конкретно туди? Чи володієте такою інформацією? Чи все-таки повертаються до нас на Волині, можливо, на прикордонну нашу територію? Ми, звісно, не обліковуємо, звідки громадяни прибувають до нас на територію України. Однак можу зазначити, що в більшості це прибувають ті особи, які були ще до війни за кордоном. Це чоловіки в основному, які слідують на нашу територію, аби захищати Україну. І все ж таки повертаються ті особи, які з початком війни виїхали. В основному це західні області. Чи зараз відбуваються такі традиційні поїздки, до яких ми звикли, там поїздки на закупи чи поїздки по роботі? І якщо зменшилась їхня кількість, то наскільки? Ну, порівняно з початком війни, звісно, пасажиропотік значно знизився на кордоні з Польщею. Особи їдуть, які мають, ну, відповідно, право для виїзду за кордон в воєнний час, все ж таки їдуть по там на закупи, але така кількість значно зменшилася. Якщо говорити про іноземців, можливо, які в'їжджають в Україну, чи приїжджають сюди до нас? Так, не дивлячись на те, що триває військові дії на території України, все ж таки за добу близько сотні, двох сотень іноземців все ж таки в'їжджають на територію України. Це ті, хто хочуть воювати на стороні України, чи ніби в принципі по справах виключно? Є і такі, що бажають воювати, але наразі така кількість не озвучуємо. І, звісно ж, ті, які повертаються також в Україну до рідних, є, ну, тобто іноземці, які мають рідних на території України, також часто приїжджають. Про перетин кордону тим, кому від 18 до 60 років, хто у цьому призовному віці, так би мовити, розкажіть, які правила тут перетину кордону, чи все-таки можна якимось чином переїхати в Європу через волинські кордони? Ну, як уже відомо, що на період дії воєнного стану є певні обмеження щодо виїзду з території України. Зокрема, заборонено виїзд за межі нашої країни чоловікам віком від 18 до 60 років. Однак є певні виключення з цієї навіть категорії відповідно до законодавства. Є особи, яким все ж таки призовного віку, але яким все ж таки дозволено виїзд з України. До таких осіб відносяться особи, які мають посвідчення про відстрочку і зняті з військового обліку, але вони є якби заброньовані на період мобілізації та воєнного стану, тобто є перелік професій і посад військовозобов'язаних, які саме підлягають бронюванню. Тобто не всі особи, які мають відстрочку, можуть виїхати за кордон, лише ті, які заброньовані підприємствами на період мобілізації або воєнного стану. А крім того, продовжуйте. Якщо, наприклад, гуманітарку везуть, вони також можуть перетинати кордон, там, незважаючи на те, що їм від 18 до 60 років?
Так, особи, які перевозять гуманітарні вантажі, слідують за гуманітарним вантажем, вони мають право перетинати державний кордон на виїзд з території України, однак повинні бути відповідні документи, вони зареєстровані в додатку шлях, і вже відповідно ми випускаємо їх з території України. Ну і звісно ж, мають бути документи про те, що зобов'язані вони повернутися на територію України. Тобто, відповідно, за них несе перевізник відповідальність або ж особа, на фірму якої слідує цей вантаж гуманітарний. Чи були якісь такі випадки, коли люди зареєструвалися от в тій програмі, перетнули кордон і назад не повернулися? Чи це якось відслідковується? В нас особи, які слідують за кордон для перевезення гуманітарних вантажів, вони вносяться в базу даних і, звісно ж, ми можемо відслідкувати їхнє повернення. Наразі таких осіб немає, тобто, якщо людина слідує за вантажем гуманітарним, вони повертаються на територію України. Гаразд, тобто виключення з правил лише бронь, наскільки я розумію. І друге, це, звісно ж, от коли гуманітарні вантажі. Знову ж таки, говорили і про студентів, і про багатодітних батьків або опікунів єдиних. Це теж виключення з правил, наскільки я розумію. Так, особи, які чоловічої статі, які мають дітей трьох і більше до 18 років, вони також мають право перетинати державний кордон. Якщо він, наприклад, самостійно виховує дитину або ж дітей до 18 років, теж йому дозволено виїзд за межі території України. Крім того, якщо на утриманні перебуває дитина з інвалідністю до 18 років або ж повнолітня дитина, яка є інвалідом першої чи другої групи, до досягнення неї 23 років. Крім того, усиновителі, піклуни, опікувальники, також прийомні батьки теж можуть виїжджати за територію України. Якщо на їхньому утриманні перебувають діти-сироти або діти, які позбавлені батьківського піклування. Також, які зайняті постійним доглядом за особами, які потребують цього догляду, у разі, якщо немає іншої особи, яка може здійснювати цей догляд за цими особами. Щодо громадян, які виїхали до інших країн на постійне місце проживання, вони також можуть виїжджати за межі території України у разі наявності документів, які підтверджують саме те, що він постійно проживає на території іншої держави. Що ж до студентів? Наразі законодавством передбачено, що можуть виїжджати за межі території України лише студенти, слухачі, які навчаються за кордоном. Тобто студенти, які навчаються в українських вузах, вони за кордон не пропускаються. Гаразд, ви сказали ще раніше, що от за минулу добу 7 тисяч людей перетнули кордони. Чи є якісь черги на кордонах, власне, чи потрібно очікувати? Тому що розуміємо, що кількість немаленька. Наразі, як я вже зазначала, ми спостерігаємо зниження пасажиротранспортного потоку на кордоні з Республікою Польща. І черг перед пунктами пропуску як на виїзд, так і на в'їзд з території України немає. Чи буває таке можливо, що коли люди виїжджають, знаємо точно, що буває, коли вивозять і цінні речі, читаємо в новинах, і валюту, і щось там не зовсім законне, так би мовити. Наскільки часто фіксуєте подібні випадки? Взагалі, співробітники Державної прикордонної служби, відповідно до обов'язків, які визначені законодавством, вони протидіють незаконному переміщенню через державний кордон зброї, боєприпасів, наркотичних речовин, психотропів, також інших предметів, які заборонені до переміщення через державний кордон. Протягом минулого тижня нами було виявлено одну одиницю зброї та 40 набоїв, які громадяни намагалися вивезти з території України. Що ж до валюти, крайній такий випадок був в кінці березня. Громадянин намагався приховано перевезти через пункт пропуску Ягодин
до Республіки Польщі понад 300 тисяч доларів США. Однак спільна прикордонно-митна оглядова група дані кошти виявила, і відповідно у чоловіка вони були встановлені порядком вилучені. Ще хочу перепитати, чи правда, що оці гроші, які хочуть вивезти, не задекларувавши, ті, чи речі, їх потім передають на потреби Збройних сил України? Крайній випадок, який був, так, дійсно, ці виявлені кошти були передані для Збройних сил України. Наскільки я розумію, то, наприклад, те, що возять дуже часто в Україну, знову ж таки, під виглядом гуманітарки, перевіряють все-таки митники, але чи ви щось подібне фіксували, коли там кажуть, що веземо виключно для тероборони, для Збройних сил України, а потім в інших цілях це використовують? Звісно ж, ми здійснюємо огляд, однак лише якщо є наявна інформація, що можуть перевозитися будь-які заборонені речі, лише в цьому випадку. Гаразд, про те, що турбує усіх волинян і неодноразово обговорюється ними, це, звісно, волинські кордони, які ті, де, власне, межа з Білоруссю, де дуже протягом останнього місяця, мені здається, мінімум вже 10 разів казали, що вже десь там кордони порушені, білоруси збиралися йти, чи збираються, чи будуть збиратися йти. Чи були зафіксовані якісь, можливо, вами факти незаконного перетину кордону? Не говоримо про військових все-таки, можливо, просто люди хотіли переходити. Як це нині відбувається, чи є от якісь такі факти? Наразі зазначу, що ситуація на кордоні з Республікою Білорусь в межах Волинської області контрольована, охорона кордону здійснюється посилено. Останнім часом випадків незаконного перетину та спроб незаконного перетину державного кордону з Білоруссю не зафіксовано. Гаразд, наскільки я розумію, то нині машиною проїхати не можна в Білорусь, але піший перехід там відкритий. Чи дійсно це так, чи щось змінилося? У нас на даний час пункти пропуску з Республікою Білорусь тимчасово усі закриті. Однак, тобто, пішохідного сполучення як такого і автомобільного немає. Однак через пункт пропуску до Маново ми пропускаємо громадян України, які слідують з Білорусі на вхід в територію України, і ми їх оформляємо у пішому порядку. Тобто громадяни, які бажають повернутися з території Білорусі на Україну, можуть це зробити через пункт пропуску до Маново, однак лише в пішому порядку. А виїхати, наприклад, з України перейти пішки до Білорусі не можна, правильно? Ні, немає у нас такої. Гаразд, тобто ще раз, наскільки я розумію, кордони з Білоруссю дуже добре охороняються, тому волинянам немає чому хвилюватися. Так, у нас посилена охорона державного кордону, застосовуються додаткові сили та засоби. Окрім того, ми у взаємодії з іншими підрозділами сектору безпеки і оборони готові до надійної охорони державного кордону. Ще хочу вас розпитати, можливо, вже ваш такий суб'єктивний погляд. Всі дуже активно обговорювали протягом ще 13-14 року, що потрібно зводити великі, серйозні, потужні кордони із Росією, де буде йтися про чи то навіть бетонну стіну. Уже зараз ми розуміємо, що маємо ще одного такого сусіда. Чи зараз, можливо, не йдеться мова про те, що згодом ті кордони будуть вже по-іншому виглядати? Ну, звісно, в нас активно зараз уже кілька місяців триває інженерне облаштування державного кордону з Білоруссю, тому загороджувальні паркани і інші інженерні споруди облаштовуються. І цю роботу ми продовжуємо систематично і будемо продовжувати в
подальшому. І я думаю, що все ж таки інженерне укріплення державного кордону з сусідньою Білорусі у нас буде досить суттєве та значне. І ще, знаєте, мушу вас запитати, бо я впевнена, усі бачили ті фотографії, де десь там на території Волині, Рівненщини, білоруський кордон виглядає як одне велике болото, якщо не брати там офіційних пунктів пропуску. Чи дійсно там така ситуація весною, як на тих фотографіях, де все затоплено і підтоплено? Так, дійсно, у нас місцевість болотиста, також лісова, тому протяжність ділянки кордону в межах Волинської області складає десь 215 кілометрів. І зазначу, що одна третя частини – це є якраз болота, важкопрохідна місцевість та лісиста місцевість. Тому справді, особливо навесні, коли паводки і також, ну, тобто, непрохідна місцевість, болотиста, дуже важко пройти. Дуже тішимося, що ті люди за поребриком вибрали саме такий час. Краще, звісно, щоб його в принципі не було, але такий час, коли на Волинь, за Волинь навіть природа бореться і не дозволяє нікому пройти, жодному орку. Дуже дякую вам за те, що приєдналися сьогодні до нас по скайп-зв'язку. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що з нами через відеозв'язок була пані Маргарита Вершиніна, речниця Волинського прикордонного загону. Дякую, що були разом з нами по той бік екрану. Ще обов'язково побачимось. Все буде Україна!